Да, було сказано про те, що в цьому році ми проводимо крайній призов. По цьому шляху ми рухаємось. Але ці військовослужбовці строкової служби, які будуть призвані в цьому році, вони будуть ще рік служити, тобто до кінця 2014 року. Ми повинні це чітко розуміти. Тобто для того, щоб вирішити питання в основному, у нас є 2 роки. 2 роки для переходу на контракт. На 100%, звичайно, це 2017 рік. Це зі всіма аспектами, це зі всіма підходами і так далі, в тому числі ті питання, які стосуються переозброєння.